така смакота в нас вийшла. Трошки запізнюємося. Постує, мама, так? Завела я в садочок, світло є, і я маю чудову можливість, щоб потонувати собі волосся. Сьогодні вихідна, тому маю багато часу. Так, ця частина волосся в мене освітлена порошком, освітлюючою пудрою. Вже два рази фарбувала спецблондом, ви зможете побачити, який результат. В принципі, відтінок вже зрівнюється. І я раз в місяць тепер буду підфарбовувати корні, освітляти спецблондом фарбою і тонувати довжину. Зроблю легеньке тонування на 1,5% і покажу, що в мене з цього вийде. Так, розплела кульку, хочу показати. Ось такий колір до. Так, розмішала фарбу. У мене закінчився 1,5% окисник, тому я буду використовувати 3% окисник. Волосся змочила, воно таке злегка вологе, і тим самим отримуємо тонування на 1,5%. Так, фарбу нанесла, буду тримати хвилин 20. А за цей час відправляюсь на кухню і буду готувати перець на грилі. Заодно покажу вам смачненький рецепт. Тому поки є світло, люди всі включають турборежим, треба встигнути все. Тому голова фарбується, а я йду щось за цей час, за 20 хвилин, щось і приготую. Так, в мене є ось такий перчик, дуже симпатичний, красивий, червоненький. Зараз я його замариную і буду готувати на грилі. У мене ось такий вафельниця, 4 в одному. Приготую на грилі і всередину буду мати сир паті, це типу фети, і оливку. І сьогодні у нас на обід замість салатику буде така дуже смачна закуска, обов'язково спробуйте. Так, перчик нарізаємо на ось такі шматочки. Додаємо олію. Солимо. Перчимо. Ще додаю соєвий соус. Все гарненько перемішуємо і залишаємо приблизно на 10 хвилин. Так, тепер на розігрітий гриль ми викладаємо наш перчик. Ось
Дуже люблю запечений перець на грилі. Смакота, особливо на вогні, ням-ням. І зараз будемо змащувати його фетою і всередину ставити оливку. Ось така краса в мене вийшла. На свіжу руку виклала рулетики і зараз будемо смакувати. Якраз вимкнули світло, я встигла змити голову. Обов'язково спробуйте, приготуйте нам смачно. Нехай буде смачно і вам. Трошки посушила, не хочу дуже його пересушувати. Ось такий колір трішки з розовинкою, дуже мені подобається. Це відтінок 922 Дюкастель. Тонувала на 3%. Такий холодний беж, трішки з розовинкою. Класний? Тобі подобається? Коли буде сонечко, прийдемо, будемо плавати, добре? Ого, який великий. Зараз ні. Зараз дощик і холодно. Коли буде сонечко, завтра буде. Прийдемо, будемо завтра купатись, добре? Ні. Як добре, що Рома поставила басейник. Сьогодні така спека. Забрала я у садочки. Зараз будемо кубі-кубі? Так. Роздіваємося. Так, роздівайся. Ліка! Ой! Можна все на руках жити, але не для маленьких. На воді! Давай руки догори, Єва, скільки тобі наділи. Ну що, басейник? Басейник. Мама лягає трошки засмагати. Що ви робите? Миєте ножки? Так. Крапива! Почулася. Куди мені засунути, так? Так. У мене нема. Смачного? Смачного. Ти молодець. Ти дуже сильна, так? Так. Бачи? Бачу. Ой-ой-ой, молодець. Супер. Завтра я буду в садочку плести віночок, так? Ой, бачи. Збираємо квіточки. Є? Є. Ого, ти стільки назбирала? Так. Супер, завтра буде дуже красивий віночок. Хто це, Єва? Корівка. Корівка? Корівка. Корівка їсть травичку, щоб було що? Капот. Щоб молочко було, який капотик. А я хочу капот. Добре. Так красива корівка. І ще одна.
Тут такий яблуневий сад. Яблуко. Смачні яблука, ма? Ще не достигли? Ні, це погано, йдемо. Тут дуже гарно, коли яблуні цвітуть. Тут така краса в цьому саді. Вчора з Явини збирала такий букетик квітів. Сьогодні в садочку будуть робити віночок. Прошу. Ява зробить гарний віночок, так? Пахнуть? Так. Подивайте, понюхайте мене. І мама понюхає? А поки Єва своїми друзями в садочку плели ось такі красиві віночки, я відправилась на роботу. Сьогодні в мене був вихід з рудого. Досить таке складне пофарбування, яке зайняло 7 годин роботи, але результат того вартий. Я задоволена, клієнтка ще більше є цьому рада. Чесно кажучи, втомилась, тому одразу забрала Єву і пішли до Роми в басейн, тому що жара сьогодні просто нереальна, а біля басейну трішки легше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам результат, чи сподобався. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Подаруночки з Болгарії приїхали. Так. Трояндова вода та дуже класна. Це там завжди там дуже багато всього на троянді. Так. Тобі що взяла? Я взяла два, ви його розбили. Ти вже розбила? Так, не розбила кристалі. Я теж, напевно, собі візьму лаванду. Можеш взяти собі лавандову водичку. А то що таке? А то мило. Дякую. От, чуєш, цей, то, знаєш, як мала тьотю згадала, то я, от, мило. Ти знаєш, чи ручку піти вона може. Так, так. Передам. Передай. Ху, нарешті всілося. Так? Так. Єва буде мамі поливати. Оце, ми знизу, добре, зайка? Добре. Знизу поливай. 7 годин на роботі простояла, ноги просто відлітають. Уляна приїхала з Болгарії, привезла нам подаруночки. Мені дісталася ось така термальна водичка з лавандою. І мило. В Болгарії завжди дуже багато продукції саме з трояндою. Я привезла, як ми були на морі, заходиш в їхні магазинчики, бутіки. Там і духи, і мило, і шампунь, і так пахне трояндою. Так? Це така лавандова водичка. Освіжити тебе? Ні. Це тільки треба псикати. Зараз дуже спекотно, такий тонер. А я маленька, мама. Закрий, Олечка, закрий. Так. О, освіжатись треба. А я маленька кіска отаку. Це Уляна тобі передала. Це я передала. Подякуй. Дякую. Таке з кусочками. Троянди. Дуже пахне, хоча запаковане. Понюхай, як гарно пахне квіточкою. А яке мені будочко? Рома посадила кощики, дуже красиві. На другий рік вже будуть. Єва, не можна зривати. Це Рома тут. Єва, пішли. Тут буде такі, не знаю, як називається, такі черговатися. Зелені з білим, такі червоні, це барбариз вроді. Пішли. Ні. Тобі сподобалось віночки плести сьогодні? Так. Так? Дуже гарні вийшли. Батик малює отакі дерево. А ти чим допомагаєш бабусі? Бабуся ховає сама. Так, бабуся полюбала. Бабуся вчора гілочки зібрала. Ну, нічого, нічого нема. Що вже сівуха зав'язує? А трояндова гарна. Розквітла.
Ну, тут два кабачочки бачу. Є такі гарненькі. А світла нема. Ми вирішили пополивати городик вручну. Ой, огірочки наші. Прийшла мені сьогодні посилочка з Китаю. Скачала собі додаток тему. Завжди замовляла на Аліекспресі, але мені моя клієнтка порекомендувала тему. Там на всі товари безкоштовна доставка і ціни навіть трішки дешевші, ніж на Аліекспресі. Замовила багато чого Єві і дещо для себе. Зараз відкриємо і подивимось. Тут дуже багато всяких дрібничок, я б сказала, але дуже-дуже класні. Погляньте, які шкарпеточки з такими крилами для Єви. Ось скільки краси я замовила Єві. Єва дуже любить заплітатися, тому ці аксесуари дуже доречні. Також замовила ось такий стік. Це як віск, наприклад, там знизу пушкове волосся, щоб не торчало. Воно дуже гарно фіксує. Ось так він виглядає. Такий ролик. Я взяла з алої. Були ще інші аромати. Погляньте, яка це краса. І вишеньки дуже симпатичні. Такий набір заколочок взяла в двох кольорах. Погляньте, такі метелики. Ціни дуже приємні, дійсно, і набагато дешевші, ніж в Україні, на українських сайтах. Ось такі спружинки досить цікаві. Робите хвостик в косичку і цією спіралькою обмотуєте донизу. Резиночки з помпончиками. Дуже люблю заплітати косички і чіпати всякі ось такі прикраси. Взяла фіолетові, пупульки. І тут такі дуже цікаві стріблі варіанти. Туди зірочки, сердечка. Ось така краса. Моя вже прийде садочку, буде радості в неї. Також дуже цікаві прикраси, ось такі квіточки. Трояндочки, вони як в замші йдуть. Дуже красиві такі трояндочки. В зачісті дивиться просто неймовірно красиво. І ось такі біленькі квіточки, але вони вже не замшеві, а такі як хрустальні. Ні, це пластмаса. З такими блискітками. Дуже гарні. Ось такі сердечка взяла кольорові, також щупати на косички. Такі зірочки ще взяла Єві. Такі бантики взяла, це заколочки. Тут також бантики, але більшого розміру, але їх, бачу, треба розпрасувати, бо помилилися. Коротше, Єві вже буде бантиків до будь-якого наряду. І дуже багато носочків, колготи, взагалі такі круті, зараз покажу. Тут набір, 5 пар, біленькі, рожеві. Такі пудрові підколіночки взяла, тут така ажурна рюшечка. Ще один набір шкарпеток, різних кольорів, 5 пар, 1, 2, 3, 4, 5, зелені, білі, коричневі, чорні, гірчичні, не дуже красиві. Взяла розмір М, але надіюсь, підійдуть. Трішки такі великі, здається, там писало 3-5 років. Думаю, що підійдуть. Дуже якісні і красиві. І взяла дві пари курботів, це типу як патрони, з такими металиками. Ось так виглядають, такого молочного кольору. І біленькі, з таким візеруночком. Ціна, вроді, 70 гривень. У нас таки в Україні не менше 200, точно. І для організації всіх цих заколочок взяла органайзер. Зараз відкрию і покажу.
Ось такий органайзер, дуже мені сподобався, зручний, на 5 секцій. Там було і на 3, і на 4, я взяла на 5, щоб посортувати всі наші прикраси, і щоб вони гарно зберігалися, щоб видно було, де що лежить. Такий біленький, мені сподобався. Зараз я розкладу і покажу, як все виглядає. Ось так все поскладала. Дуже зручно, видно, де що лежить. Дуже мені сподобалося. І собі взяла для волосся ось такий рушничок капюшон. І щоб робити в домашніх умовах доглядові процедури, масочки, щоб зробити більший тепловий ефект. Такий капюшон, він тут фіксується. Включається сушка, подається тепло до голови і масочка або ампулка з доглядом краще діє. Будеш робити собі масочки для волосся? Так? Парку красота, прохолода. Вдома така спека, що світла нема. Що, зайка? Не хочеш кататися? Ні. Допомогти? Давай. Раз, два, три! Що ми зробимо? Я не знаю, коли я поїду. Пішли. Я маю два. Добре. Рома засипає камінчиком свої нові насадження. Червоний, зелений, білий, так? Білий є основа, червоний під зелені кущі, а зелений камінчик, але його треба помити, бо він дуже тонуться. Він такий гарний, червоний, дуже гарний. І рожевий більш. Та його помити, він такий червоний-червоний, як його помити. Ага. Бачиш? Ну, такий не видно, бо він весь пилюється. Ну так, що помити. Може зараз дощик впаде і помити. Ну. Добре, мама пішла на жодні. Давай, папа. Я сьогодні вже зробила зачіску з новими заколочками. Покажи, з'яви, догори головка. Ось ці такі фіолетові колечка, мотелики. Дуже красуні. Де було щастя? Поливальники мої. Єва поливала? Так, все грязно. Молодець. Ой, як гарно. Ти квіточки поливаєш? Так, така й мама. Молодець. Бабуся огірочки поливає. Так. Дивись, мама тобі купила? Тобі купив мені кіння такі. Так? Так. Угу. Подивись, з ким? Такі. Добрі такі кіння. Угу. Лау-лау! Лау-лау, дивіться. Єва, став кульочок. Єва вже збирає огірочки, так? Такий красивий у нас гладіолус розквіт. Дуже гарний колір. Трояндочки. Мама що фасольку насадила. І огірочки. Дуже просили мене поділитись рецептом піци, яку ми пекли в селі з сирними бортиками. І сьогодні я знімаю рецептик. Ось в мене є така брошурочка від торгової марки LED. Тут є рецепти дуже смачненьких піц, різні варіанти. Я сьогодні буду готувати тісто з цієї книжечки. Тісто дріжджове. Можна взяти сухі дріжджі, можна пресовані. Потрібно взяти 4 грами сухих або 12 грамів пресованих дріжджів, 200 мл теплої води, 300 грам борошна, 1 чайну ложку солі і 15 мл оливкової або соняшкової . Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на 40 хвилин.
накладали сіль, олію, вимішали приблизно 3 хвилини і знову накриваємо харчовою плівкою і залишаємо ще на хвилин 30. Так пальчиками робимо такі заглиблення. Сюди ми будемо ставити крем-сир. І тепер обережно ось так загортаємо бортики, так щепляємо. Ну і начинка вже за вами. Я змащую домашньою аджикою, це з перцю, червоного перцю, дуже смачненька. Кожного літа її консервуємо для піци і просто навіть до м'яса, дуже-дуже вона смачна, ідеально підходить. Також даю помідорки. Салямі. Любимо з кукурудзкою. Трішки оливок. І зверху посипаю міксом сирів. Піці багато сиру не буває, тому щедро посипаємо. І ще один секретний інгредієнт останній. Якщо маєте кукурудзяне борошно, берете жменьку, трішки посипаєте зверху. У мене борошна немає, маю ось такі кукурудзяні пластівці, зараз їх подрібню, трішки посиплю. Коли ви будете кусати, будете відчувати такий хруст, і мозок вже буде подавати сигнали, що це дуже-дуже смачно, хоча насправді це дійсно дуже смачно. І відправляємо в духовку. Я запікаю на режимі, в мене є режим піца. Температура 250 градусів, приблизно 7-8 хвилин. Ось така смакота в нас вийшла. Так виглядає піца в розрізі. Ось вони сирні бортики. Обов'язково спробуйте, приготуйте нам смачно. Нехай буде смачно і вам.